то ще моя бабка співала. Ту другу співанку, бо то в'язанка, дві пісні. Ту другу співанку моя бабка ще співала. Може, я собі тут яблучко уявляв на Яблучко, зеленому фоні. а друга пісня взагалі про сумну нашу долю. Не дай мене, моя мамко, за пияка, бо пропиє мою вроду аж бияка. То ще моя баба співала, Знятівська. Чудо. Мамина мама. Чудо. Так що співанки, то кажу, я почала з балад, бо то, напевно, самий старовинний вид нашої співанки. Ну, а потім вже пішли співанки, які? Ну, побутово-сімейні, в першу чергу, про любов, про колискові, для діточок і про діточок. Дуже гарна була співачка у нас у хорі, Бохорська. Бохорська наша Георгіна. Вона лірику співала? Вона співала, от перша виконавиця такої прекрасної колискової «Гайчі, сину, гайчі, не є дома, мам». Чи таке контральто, таке гарне було контральто. Перекричкою вона прийшла вже в хор. Не можу не згадати про ще двох прекрасних народних співачок. Вони теж з перших років прийшли в хор. При Малославському ще прийшли в хор, ну, крім Терези Степанівни, 100 років буде тепер у decembru. Була така Анночка Гошовська з Мукачева. І була та була альт, а я коло неї перший раз сиділа в хорі, Оленка Мариніна з Перечинщини. А Гошовська – то родина того Володимира, фольклориста відома. Ага. Ну, то по чоловіку вона вже Гошовська, а ця дівоче прізвище в неї було Білак. Білак Анночка. Вона з Мукачівщини, а Мариніна Оленка з Перечинщини, про яку сам Кричко казав, у нашої Оленки, каже, голос як дзвін. Такий сильний, таке гарне сопрано. Я коло неї мала честь перший раз у хорі сидіти. Моє місце було коло неї. То ювілярки, по 100 років з дня народження їм буде. Боже, Боже. У Паленику вже 105 років у цьому році з дня народження. І ви то все тямите, Та я кажу, все пам'ятаєте. пам'ятаю. Та слава Богу, що ще пам'ятав. Ще добре захопила, що ще при пам'яті. Та дай вам Бог многое і благає літа, усім. і доброї пам'яті, а головне – здоров'я. Усім нам. А ще за Оленку Поляк хочу зазвідати, що вона вже дуже старенька, 83 має. А у неї яка була найшедевральніша співанка, з якого вона Оленка виходила? Полячка не 83 має, вона з 35-го року. Ай. То вже більше, 84. Ай, ну буде. Майже з цього року, як на другий Цього рік. року було 84, а на другий рік, дасть Бог, Видите, 85-річчя. я маленько Так. забилася. Оленка теж прийшла з сторожниці, з Йовря по-нашому, по старинному. Йовря? Ай, я не знала. Йовря була назва села Сторожниця, і вона прийшла в хор, молодесенька. І ще дуже сам Кричко красива. розказує, що ти згадуєш ту передачу про Кричка, та розказує, як ну, та дівочко, та заспівай дашто. Та яку вам? Ну, туди популярна після війни була сразу Катюша, та вона йому Катюшу почала співати. А він каже, щось другое, Щось друге, співали. народне. Так що стільки імен, стільки пісень, стільки усього, що я навіть не знаю, що ти далі казати. Всьому життя прожила в хорі. І чоловік мій у хорі співав, зараз ти покажу нашу фотку в костюмах, от, до речі, ми двоє з чоловіком. Ой, Боже, яка Він був прекрасний, файна ліричний тенор, сидів ми за плечима. Чудо, так се паруєте файно. А ви Та, така худенька, стройна, як у Боже, той Боже. співанці, бо кого я вірно люблю, той ми за плечима. Тенори сиділи в мене за плечима. І не лише він, і до нього ззаді мене потім сидів. І дуже. Милославський подружжя, обоє працювали в Закарпатському хорі, він як засновник, а вона як учила людей з народу простих співати. Ну, гарно подавати звук, вокалу вчила вона. І вона мене потім вчила в школі 5 років співу. То моя найперша фактично і сама головна вчителька. Отака от я прийшла у Закарпатський хор. От, це ми з чоловіком тут, боднаром своїм. Так. А це коли мені вручили вже звання, ці фотографії дві. Тут мені 60 років. А оце от наші знамениті ветерани-солісти. Тереза Степанівна Бартфай, Віра Баганич, солісти основні.
От, Мігович, тенор. І в церковному хорі вони обидва співали довго. І Ходанич. Тут от у нас Віктор Даньо. Бачиш, Віктор Даньо. Красавчик. А, до речі, тут матушка Олена, видиш, яка молоденька дівчинка була красна. Котра Олена? Кото? Оця Федора Ай? матушка, да, Оленка. Та що? Ага, Матушка Олена, Копенець. Копенець, так. Файно. Це Микола Якович Попенко, який найбільше зробив для хору. І обробок, і постановок, і шовкова косиця його прекрасна. Це я тут співаю на фоні хлопців Це треба наших файно молодців. познімати. А це теж от я з Ходаничем тут, бачиш, в музеї архітектури. Якраз нам ті костюми пошили. Там наша співачка, солістка народний альт Оленка Совга теж у церковному хорі проспівала більше як 20 років. От вона і перша була у першому складі церковного хору, Олена Петрівна. Да. Ну, це наші от народна Три співачка, красуні. да, три красавиці. Да, Клара Лабік, народна артистка, Надія Гораль, і тут я з ним теж в музеї. Дуже гарні. А це випускники диригентського відділу, який я мала честь закінчувати. От підряд всі. Десь може так мало пройтися. Отець Фьодор тут, Ходаний заслужений артист, Даньо заслужений артист, я тут між ними, наша Кларіка Лабик, Петро Михайлович Рак, от, Сокач, бувший наш теж керівник, один із керівників Закарпатського хору, то його син Еміл. Та я мила знала. Еміл. Це нашого Іманка Цмура, брат рідний. Ай. Цмур, да, він диригент теж прекрасний. А де ж є? По-моєму, в Житомирі очолює, чи філармонію вже очолює. Собко Іван Михайлович, наш один, співав у Закарпатському хорі, до речі. Михайло Михайлович Кричко. От, дуже багато гарних, відомих людей. Так що було на кого рівнятися. Федір Жовчак, такий молодий. так, така Жовчак, прекрасний педагог був теж, роками очолював другу школу. Волонтир Володимир, теж випускник. Відомий. Мальований Деяк, Тамара. От, багато років Сильний у у вас театрі диригент був наша Харченко, дочка. А я знаю її. Пам'ятаєш, Таня, так? Бабець. Да, Бабець. От. Ну, і завершає когорту самий знаменитий композитор сучасності. Дивися, прочитай. Косеєю. А це Доктор мистецтва. Це Косей, а це Косей. Ну, А ви хочете знайти я хотіла Станковича? знайти Станковича десь. Та Ну, десь є, він може шукайте. диригентський А, не не сись? Ні, то Гарчар Йосип Йосипович. Він майже закінчував все-таки оркестровий відділ. Оркестровий, диригентський, да, як композиторський відділ. Мокрецький. Так, Митровка теж, Михайло Михайлович. Михайло Миколайович, пардон. Якщо було на кого рівнятися, і бачите, гарний такий ювілей відмічав. Чудово. Училище відмічалось. Тепер, до речі, серію передач робить Віра Кобулей про різні відділи музичилища. І про вокальний, і про фортепіаний, і про вже про оркестровий відділ зробила передачу. Дуже гарні передачі.